Україні і вирішила, ну я вже в рамочці, це вам нагадує про сьогоднішній день. Він був насправді і є, і буде запам'ятовуватися і на майбутнє. Гарно вам дякую. Виставковою залою подарунків музеєві полікомпляції. Так. До нашого організаційного комітету належить також гарна родина Дарина Стасюк і Діана Новак. Я запрошую гарних наших дівчат, які постійно працюють і рекламують Буковину у всьому світі, в тому числі в Румунії, і біля їх робіт завжди збирається найбільше глядачів. Це для нас велика честь. Прошу. Цілу творчу лабораторію тримає ще одна потужна жінка, яка український одяг одягає від манюсінького новонародженого до того, хто ще ходить по цій землі. Це майстриня, мисткиня Ганна Кривобок. Я прошу вас, пані Ганну, до нас. Керівника однієї із найповажніших на Буковині, Україні організацій Остапа Васильовича Савчука, який тримає на своїх плечах потужну просвіту, яка найчастіше з'являється на сторінках столичної преси. Якщо Остап Васильович побіг на іншу імпрезу, то в нього є гідний заступник. І не тільки заступник, бо він в просвіті, пан Іван Дерда, як жоден митець, як куди стільки запросять, в школу, в лікарню, на завод, на фабрику, безвідмовно і безкоштовно пропагує наше високе мистецтво, як словесне, так і педагогічне, так і музичне. Пане Іване, прошу вас.